8 березня – пережитки минулого чи боротьба за жіночі права? Чому цей день пов'язують з маршем порожніх кастрюль? Та до чого тут Клара Цеткін? Суперечки навколо цієї дати не вщухають. Та давайте разом розберемося, що насправді означає цей день. В Україні та інших пострадянських країнах звикли відзначати 8 березня як День весни, краси та жіночності. Але цей день має зовсім іншу історію, а саме символ боротьби жінок за свої права. Заступниця декана факультету історії ЗНУ Ірина Кривко каже, вперше жінки заявили про це саме 8 березня 1857 року. Коли вийшли на демонстрацію у Нью-Йорці і вимагали скорочення робочого дня з 16 до 10 годин, а також вимагали права на освіту для жінок і виборчого права. Вони вийшли з порожніми кастрюлями і били в кастрюлю. Тому цю подію назвали «маршем порожніх кастрюль». І саме цей марш порожніх кастрюль поклав початок руху суфражисток, тобто щоб жінки мали право передусім обирати, брати участь у виборчому процесі. У 1905 році такі демонстрації розпочалися і в Європі. Згодом на міжнародній конференції жінок у Нью-Йорку вирішили відзначати це свято наприкінці лютого. Було прийнято рішення відзначати це свято саме останню неділю лютого. І так відзначали до 1913 року. І лише в 2014 році за ініціативою Клари Цеткін святкування Міжнародного дня боротьби жінок за свої права було розпочато з 8 березня. Це свято, коли жінки вимагали для себе розширення своїх базових прав. А базові права – це право на освіту, право на рівну оплату праці з чоловіками, право брати участь у виборах. Перша країна, яка надала виборче право жінкам, була Нова Зеландія у 1893 році, а вже за 9 років – Фінляндія. В Україні жінки отримали право голосувати на виборах у 1917 році, саме в березні місяці. На державному рівні святкування 8 березня було впроваджено більшовиками у 1921 році. За радянських часів, особливо повоєнний час, після Другої світової війни, у нас змінили сутність цього свята. І таким, якби, переломним моментом був 1965-й, коли 8 березня стало вихідним днем. Із політичного свята 8 березня почали перетворювати, свідомо перетворювати на родинне свято. У Верховній Раді цьогоріч запропонували скасувати святкування 8 березня. Такий законопроєкт зареєстрували в парламенті. Замість 8 березня депутати пропонують зробити вихідний 25 лютого, у день народження поетеси Лесі Українки, і запровадити День української жінки. Для мене немає альтернатив стосовно коли святкувати і що святкувати. Бо це передусім Міжнародний день боротьби за права жінок і міжнародний мир. Лунають такі пропозиції, перенести святкування 8 березня на 25 лютого, день народження Лесі Українки. Але розумієте, Леся Українка, вона була однією із феміністок. І передусім вона засновниця інтелектуального фемінізму. Якоїсь такої активної політичної боротьби вона не вела.